4 жовтня 1995 року на телеканалі ТВ Токіо буде показана перша серія аніме, яке згодом змінить всю індустрію. Всіх вітаю! З вами Данило Шевченко і це рубрика «Огляди аніме». І сьогодні ми будемо говорити про Neon Genesis Evangelion. Почали! Спочатку це була екранізація манги «Євангеліон» Йосіюкі Садамото, але згодом аніме обігнало мангу за популярністю та стало впливати на сюжет останньої. Через свою незвичайність, а саме поєднання меха з постапокаліптикою, релігійними темами та психологічною драмою, це безпрецедентне аніме стало популярним. Це досить незвичне поєднання було доволі якісно зроблено, про що поговоримо згодом, а поки історія творення. У 1992 році студія Gainax починає працювати над циквелом королівського десанту під назвою Aoki Uru. За задумом авторів, події аніме повинні були розгортатися через 50 років після попереднього твору. Таким чином можна було б уникнути повернення старих персонажів. Історія даного аніме повинна була оповідати про пілотів, що беруть участь у боях. Однак у студії не знайшлося достатньо фінансів на реалізацію цієї ідеї. Студія була на грані банкротства і проект був заморожений. Замість Aoki Uru студія взялася за створення Євангеліона, який став продуктом 4-річної депресії автора Анно Хідеакі. Чи то є перемога, чи то є зрада? І спробує змінити десятиліттями незмінні шаблони меха, які вели індустрію аніме у глухий кут. То є срака. Однією з ключових тем раніше замороженого Aoki Uru був принцип не тікати. Не треба скігліти. Головний персонаж королівського десанту повинен був зіткнутися із лякаючим і одночасно складним завданням – врятувати принцесу. І хоча він втік від якихось подій у своєму минулому, однак тепер він вирішує йти до кінця, не дивлячись ні на що. Ті ж самі тези лягли в основу створеного пізніше Євангеліона. Разом з цим новий серіал була внесена релігійна символіка. За словами другого режисера Кадзуо Цуромакі, вона надавала серіалу загадковості, виглядала незвично і виділяла аніме з загальної маси. Так само, за словами гендиректора Gainax Такеди Ясухіро, ім'я бойових роботів Євангеліонів було обране через створювану їми загадковість. Головний же герой Шінджі Ікарі став відображенням самого режисера Анно. З ранніх років Хідеакі Анно почав займатися зйомками аматорських пародій на художні серіали. Велике враження на Анно справив серіал Space Battleship Yamato, після перегляду якого він став шанувальником японської анімації. У 1978 році він вступив до Осакського інституту мистецтв на режисерський факультет. Осягаючи режисерську майстерність, Анно продовжував займатися створенням пародійних фільмів. У 1982 році він разом з однокашниками заснував любительську студію Daikon Film. Свою кар'єру аніматора почав з роботи над аніме-серіалом «Супервимірна фортеця Макрос», але його талант залишався непоміченим до його участі у 1984 році створенні фільму «Хаяо Міядзакі» «Навсікає з долини вітрів». Через брак художників-аніматорів студія була змушена розмістити оголошення про вакансії в журналі Animage. Анно у віці 20 з чимось років вирішив брати участь у конкурсі на місце художника, зустрівся з Міядзакі і продемонстрував йому свої малюнки. Міядзакі був здивований якістю малювання і відрядив Анну займатися складними сценами з другої половини фільму. Міядзакі і його компанія залишилися вельми задоволені роботою Анну, але той незабаром після завершення «Навсікай» організував невелику анімаційну студію Gainax і працював в якості одного з режисерів-постановників її першого повнометражного фільму. Довгий час він залишався провідником
провідним аніме-режисером Гайнакс, відповідаючи за такі твори, як «Ганбастер», «Надія – The Secret of Blue Water». Однак, в процесі роботи над «Надою» Анно впав у тривалу депресію і знаходився на межі самогубства. Чимало цьому сприяло і те, що серіал був замовлений як частковий ремейк фільму Міядзакі «Небесний замок Лапута», що обмежило свободу творчості режисера в роботі над серіалом. Наступним проєктом Анно став «Neon Genesis Evangelion», що став згодом одним із найвідоміших серіалів в історії аніме. В процесі створення серіалу Анно намагався залишити замкнутий стиль життя отаку. Цієї та інших причин сюжет Євангеліона з плином часу ставав все більш похмурим і психологічним, незважаючи на те, що серіал робився в розрахунку на дитячий таймслот. Анно вважав, що нема чого обмежувати підлітків красивими і охайними казками, приховуючи від них реалії життя. Ближче до кінця серіалу своє сполучення «Здоровий глузд» було остаточно поховано під надгробним каменем глибокого психологізму, який більша частина аудиторії не сприйняла. Ну а перед тим, як перейти до огляду, я хочу вам порекомендувати україномовний канал MikeTV.ua, де ви знайдете АМВ і супергеройські музичні кліпи, огляди на фільми, серіали, мульти та аніме, рубрику «Актори українського дубляжу». Тому підписуйтесь на канал мого друга і не забувайте ставити йому вподобайки. Посилання на канал ви знайдете в описі до цього відео. 13 вересня 2000 року на Землі відбувається глобальна катастрофа, відома як «Другий удар». За офіційною версією, на Антарктиду впав метеорит, який знищив материк Південного полюса, який змінив своїм вибухом нахил земної осі, що викликало зміну клімату, гігантське цунамі, яке поглинуло густонаселені узбережжя материків. Незабаром після цього по всьому світу розгорілися війни за вцілілі території і ресурси. Зокрема, через 7 днів після катаклізму був підірваний атомною бомбою початковий Токіо. А коли 14 лютого 2001 року була підписана Валентинова конвенція про всесвітнє перемир'я, в живих залишилося вже не більше половини населення планети. Найбільшою політичною силою світу під час катаклізму і воєн стала Організація Об'єднаних Націй, завдяки якій протягом 15 років відновлюється промисловість і економіка залишившихся країн. В Японії відбувається добудова Токіо-2 і життя людей поступово налагоджується. Однак через 14 років спокій порушується вторгненням в механізований Токіо-3 гігантського вищого біоорганізму Ангела, що руйнує всі перешкоди на своєму шляху і невразливий для всієї звичайної людської зброї. Ми приїхали сюди, наша апаратура просто, ну кажучи, львівською мовою всралася. Але та як кажуть в мене вдома, як не срачка, то передячка. І саме в цей день, 22 червня 2015 року, туди ж прибуває 14-річний хлопчик Ікарі Шінджі, несподівано викликаний в незнайоме місто фортецю Токіо-3 своїм батьком. Хвиночку, у мене виникла чудова ідея! Це у вас зуклятого робота, Шінджі? Ні. Чому? Чому? Моя дружина мертва, світ на краю загибелі. І на довершенні. Ти кнопка. Дякую. Я іду в президенти України. Цієї миті і розпочинається основний сюжет Євангеліона, в першій половині якого події розвиваються за принципом «Монстр тижня», коли спокій порушується вторгненням чергового ангела і троє пілотів розправляються з ним за канонами Меха Сентая. Але вже тут видно, що головна особливість Євангеліона – увага не на битви, а на відносини і життя персонажів, причому не тільки головних героїв дітей, а й дорослих. Навіть деталі повсякденності Безо в квартирі Місато, наприклад, показані настільки детально, цікаво і натурально, що це життя здається чимось близьким, своїм. Вже в першій частині Єви присутні натяки на численні таємниці, про деякі з яких глядачеві розкажуть, про деякі не доскажуть, а про якісь замовчать назавжди. Саме через це аніме здається таким таємничим і недосказаним. А ось у другій половині Євангеліон і стає тим самим Євангеліоном, який відомий більшості людей. Любов, просвітлення, самопізнання. Рівновага. Мудрість, гармонія і синергія. Логос, макрокосм, егрегор, кундаліні. Розуміння, пробачення. Кожною серією атмосфера потроху стає похмурішою. Напруга досягається вже не за рахунок баталій Єв і Ангелів, а за рахунок однієї тільки тиші, все більше і більше гнітучою з кожною серією. Паралельно через розкриття напівмістичних таємниць секретної організації НЕРВ розгортається майже детективна інтрига з акцентом вже на дорослих, які через недомовлення
домовленості і недомовки один одного самі не знають, до кого прислухатися і чому вірити. А розкриття кожного секрету породжує для них і глядача нові питання. Але найважливіше в другій частині серіалу те, що в ній починають відкриватися скелети в шафах персонажів, через що близькі і приємні погляду речі їх буденності стають деталями інтимного характеру. А стьобний раніше фан-сервіс перетікає мало на відвертий еротизм, уособлюючи тіньові сторони особистого життя героїв. І як назвав, цей час починають відбуватися навали куди більш небезпечних і метафізичних ангелів, що в боях особливо витончено калічать психіки трьох дітей героїв. Все це в сукупності перетворює Єву в ту саму психологічну драму. Друга частина Єви може дуже не сподобатися людям, які обожнюють екшен та пригоди, бо це реально гнітучі серії, які в кінці вже просто втрачають будь-який контакт зі зовнішнім світом героїв і заглиблюються у психологію. Натомість любителям психології і психоаналізу це аніме може сподобатися. Екшену в аніме передостатньо, так як він є меха, а особливо багато всіляких загадок, що обов'язково сподобається людям, які люблять шукати відповіді та будувати теорії. На жаль, сюжет аніме не такий прекрасний, є моменти, які не зрозумілі взагалі, є моменти, відповіді на які можуть дати лише фанатські теорії, а є ті моменти, які треба самому додумувати. Також Neon Genesis Evangelion може зацікавити людей, які обожнюють релігійні теми, бо тут вони хоч і сильно викривлені, але присутні. Ти фліртуєш зі мною? Власне, персонажі і їх взаємовідносини в Євангеліоні є головними. Не битви гігантських біороботів з сюрреалістичними ангелами, не мішанина християнсько-кабалістичних назв і символів, які з'являються по ходу сюжету, а саме персонажі. Шінджі Ікарі, він же третє дитя, пілот Євангеліона 01. Центральний герой Єви, закомплексований 14-річний японський школяр, в ранньому дитинстві втратив матір, віддає постійну перевагу самотності. Досить відштовхуючий через свою депресивність і невпевненість хлопчик, який раз по раз змушений усвідомлювати те, що сенс його життя полягає в пілотуванні Єви, яка чомусь йому здається чимось близьким і безпечним, і завдяки якій він здатний виявляти рідкісні пориви мужності і навіть героїзму. А хочеться Шінджі насправді простих людських речей, щирої любові і турботи, причому не так важливо від кого. Двоякий персонаж, що викликає суперечливі почуття. Рей. Вона ж перше дитя, пілот Євангеліона 00, блакитноока 14-річна дівчинка, чиє минуле майже нікому не відомо, росла під опікою Гендо Ікарі. Ідеальний, за мірками віку і статі солдат, з величезною самовіддачею, пілотує Єву і навіть готова пожертвувати собою в разі потреби. Рей – особистість ще більш замкнута і нетовариська, ніж Шінджі, проте, на відміну від нього, безстрашна, зібрана, впевнена і спокійна. Віддана опікуну командувачу нерв і в своїй справі, оскільки крім пілотування в її житті нічого немає. По ходу сюжету вона намагається осмислити себе і своє місце в світі, ведучи внутрішні діалоги і спілкуючись з оточуючими, потроху отримуючи нові почуття і збагачуючи свій внутрішній світ. Ходяча загадка Єви і один із найпопулярніших аніме-персонажів загалом. Аска, вона ж друге дитя, пілот другого Євангеліона. Рудоволоса 14-річна дівчинка, чия поява освіжає одноманітне повсякденне життя головних героїв, приносячи в нього більше гумористичних і емоційних сцен. Яскрава, запальна, нахабна, самовпевнена і самозакохана особа, що обожнює бути в центрі уваги, для якої мета усього життя пілотування Єви, а бути першою в цьому – ідея фікс. На ділі ж Аска намагається цим самоствердитися, ховаючись за егоїзмом і стервозністю вразливу дівчинку, яка через деякі події минулого розвинула в собі комплекс неповноцінності. Тому-то вона і не боїться боїв з ангелами, бо в глибині душі все ж розуміє, що без пілотування вона нікому не потрібна. Євангеліон був намальований справжніми геніями. Бюджет цього тайтла був дуже малим, особливо якщо враховувати те, що виробництво аніме 90-х років коштувало величезних грошей через те, що малювання проводилося вручну. Художники це і не приховували, і не намагалися це приховати. Навіть навпаки, темні й холодні тони додають колориту аніме. Сюрреалістичні прості візерунки лякаючої таємниці. Малювання персонажів виконано якісно і прискіпливо.
Навіть подача історії у вигляді слайд-шоу у кінці аніме-серіала насправді була зроблена не як дуже цікавий хід, спрямований на залякування глядачів, а як банальна економія коштів, через відмову спонсорів продовжувати вкладати гроші в серіал. У аніме присутні статистичні сцени, які залишаються на одну хвилину і більше. Це було зроблено через недостачу коштів, але виглядає ефектно і надає аніме якийсь свій особливий стиль. Інтро просто шедевральне і надовго застрягає у голові. У аніме присутня велика кількість музик, а у кінці серіалу грає цікава та підходяща до подій композиція «Fly Me to the Moon» як фінальний акорд. На звуки аніме не бідне, не зекономили. Окремо я хочу відокремити український переклад інтро Ніки Лєніної, який на рівні з японським оригіналом. Neon Genesis Evangelion – непогане аніме, яке стало популярним через незвичайне поєднання постапокаліптичних тем з релігійною тематикою, наповнених психологізмом. У аніме досить цікавий, але не ідеальний сюжет, цікаві персонажі, незвичайна графіка, яка дуже хороша для тих часів і того бюджету, непогане аудіокомпонування з інтро, яке запам'ятовується на все життя. Тому, якщо ви любитель екшену, психологізму, релігійних тематик та постапокаліптичної теми, Neon Genesis Evangelion вам обов'язково сподобається і я вам рекомендую його переглянути. А з вами був Данило Нуар, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. До нової зустрічі, па-па!